Уроки без оцінок, класи без стін і безкоштовна освіта. Саме так навчаються діти у Фінляндії. Чим фінські школи відрізняються від українських, бачила Наталія Шумакова. 7-річні Еллі, Магнус та Ельза вперше йдуть до школи. Це один з найголовніших днів у житті кожного фіна. Вони навчатимуться в школі, де немає оцінок, а дітей готують не до іспитів, а справжнього життя. Айскрім. Діти повторюють фрази за роботом, так вивчають іноземну мову. Це звичайна школа у Гельсінкі, тут навчаються 400 учнів. Деякі діти приходять в школу і вже вміють читати. Але ми навчаємо, як читати правильно, багато. Тереза – вчитель-зауч. По школі ходить, бо соняш. Так само, як і учні, якщо достатньо теплої погоди дозволяє. Це також частина стратегії. Вчитель має бути якомога ближчим до дітей. У нашій школі білінгвістична програма – фінська та англійська. Наприклад, математику клас вивчає англійською. Але це наш фінський підручник, який базується на державному стандарті. Освіта в Україні безкоштовна. Приватних шкіл тут немає взагалі. Діти безкоштовно отримують усі зошити, книги та канцелярію. А у старших класах навіть персональні комп'ютери. В класі смарт-дошка, камери. Для дітей є айпеди. Але всі під контролем вчителя. Ми дозволяємо використовувати смартфони, якщо діти шукають інформацію. У фінській агенції з питань якості освіти пояснюють. Школа доступна для всіх дітей, незалежно від статків батьків. Освіта – частина нашої історії та культури. Приблизно 30 років тому фіни вирішили, школа має бути однією для всіх. Це гарантувало кожному право на отримання якісної освіти. Звичайно, головне – це відповідна підготовка вчителів. У початкових класах тут лише по 3-4 уроки на день. Потім для всіх групи продовженого дня. Але домашнє завдання діти отримують рідко. Вдома школярі мають відпочивати, вважають фіни. І замість робити з батьками уроки, вчителі рекомендують сімейний похід в ліс або музей. Фінляндія має один з найкоротших шкільних днів, але уроки дуже інтенсивні. А от професія вчителя дуже престижна і затребувана. Щороку конкурс в університетах приблизно 10 людей на місце. Середня ж зарплата молодого вчителя – 50 тисяч євро в рік. Вчитель вирішує все. Наприклад, говорить, цього року ми будемо вчитися без книжок. Взагалі. Свобода – це головне в роботі вчителя. Лише з 4 класу учні починають отримувати бали. До цього діє система словесних оцінок. Але рейтингів чи конкуренції між учнями або класами немає. Не потрібно здавати обов'язкові екзамени. Проте фінські школярі з року в рік посідають перші місця в світових рейтингах якості освіти. Ми хочемо, щоб усі отримали освіту. І у нашій країні говорять про навчання упродовж усього життя. Освіта ніколи не закінчується, справді. Фіни зрозуміли, у майбутньому людям більше знадобляться критичне мислення і здатність вчитися новому, навіть у дорослому віці. Діти не вивчають складні формули. Натомість фізику, хімію та біологію об'єднали в один предмет. Дітям пропонують нові підходи. У науковому центрі «Еврика» школярі можуть побачити 10-метровий маятник Фуко. Або зрозуміти, як вода може текти знизу вгору. Те, що лише написано в наших підручниках з фізики, хімії, біології, тут можна побачити на власні очі і навіть доторкнутися власними руками. Діти захоплюються наукою, і це головне. В цьому і суть фінської освіти. Наталія Шумакова, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер».